Вітаю! У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА «Одеса». Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. Київський райсуд Одеси залишив під вартою Максима Литвина, якого обвинувачують у жорстокому поводженні із тваринами. Адвокат Максима Литвина підтвердив, що до цього у чоловіка було 4 судимості – за крадіжку, грабіж, зґвалтування та вбивство. На судовому засіданні прокурор вимагав застосувати до обвинувачуваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Захисник Максима Литвина просив суд не застосовувати до обвинувачуваного жодного запобіжного заходу, адже його захисник своєї провини не визнає. Я придержуюсь мнення свого позащитного, що належних доказів його вини немає. Отож я йому вірю. От така наша позиція. Я так будемо притримуватись такої поведінки і такої лінії. А суд вже покаже. Очень жестко, очень цинично, очень много. Там были и изуродованные котята, которых мы находили сами. У нас и фотографии, у нас все абсолютно доказательства есть. Мы слишком дорого за это за все заплатили. Если сейчас сидеть и на него смотреть, вы понимаете, и на адвоката его смотреть, рассказывать, какой у нас белый и пушистый живодер, знаете, очень неприятно. Позицию прокуратуры Одеської области мы повідомим у наступному выпуску новин. На сьогодні щеплення від грипу зробили близько 0,04% населення Одеської області. Про це повідомила головний позаштатний епідеміолог області Людмила Красницька. Наразі прищепилися 1042 людини з 2 300 000 жителів Одещини. За словами Людмили Красницької, у цьому році очікується 4 види грипу, 2 з яких нові для українців. За прогнозами, вони прийдуть до нас з Європи у січні-лютому. Вони вважаються тяжкими та дають ускладнення на дихальну систему. В данном случае никакая защита не поможет ничем, а тем более вот если идет заболеваемость респираторными инфекциями, то сегодня циркулирует и аденовирус, и парагрипп, то есть вот за счет именно этих вирусов сейчас болеет население. Вирусы гриппа еще не выделены нигде. По Украине нет ни одного вируса гриппа. Сейчас очень хорошее время, когда именно проводить иммунизацию, сделать защиту себе от гриппа буквально на весь сезон. Наші кореспонденти дізналися, чому жителі Одеської області не роблять щеплення. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше подробиць дивіться у наступному випуску новин. Вчора ввечері біля будівлі управління Національної поліції в Одеській області відбувся траурний мітинг з вшанування пам'яті загиблої радниці Херсонського міського голови Катерини Гандзюк, яка пішла з життя вчора у столичному опіковому центрі. Інформацію підтвердила прес-служба Нацполіції Києва. Присутні на акції виклали зі свічок ім'я Катя та чорною фарбою написали «Хто замовив». Ця акція, вона не спрямована на те, щоб одразу безпосередньо діяти і вдаватись до якихось дій, які б допомогли вирішити цю проблему, тому що проблема взагалі відсутності належного розслідування по резонансним нападам на громадських активістів. Але я думаю, що найближчі дні активісти по всій Україні, в Києві, в Одесі будуть між собою ще більше спілкуватись, ще більше співпрацювати. І однозначно на цьому наші дії не припиняться. Ми будемо і далі добиватись відповіді на питання, хто замовив Катю Гандзюк. Коли відбулося з Катериною цей жах, була шокована вся Україна і був шокований весь світ. Тому що виляти серцем на жінку, це потрібно бути, я не знаю, це може зробити не людина, а тільки тварина. Зараз немає інформації, що сталося з Катериною Гандзюк, саме причина смерті. Я не знаю, я не бачила офіційно, чи хтось оголосив причину смерті Катерини. І сумніваюся, що ми знаємо наразі зараз при теперішній владі.
Нагадаємо, невідомі напали на Катерину Гандзюк 31 липня поточного року. Жінку біля її домівки облили літром концентрованої сірчаної кислоти. З опіками 40% тіла вона весь цей час перебувала у лікарні. У відеозверненні, записаному за життя Катерини, вона згадувала про напади на громадських діячів по всій Україні, по жодному з яких не знайдено винуватців та нікого не покарано. Більше 40 нападів за останній рік. Хто замовив усіх цих людей? Хто покриває замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити? Хто замовив всіх цих людей? Хто покриває їх замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? І чому ми мовчки маємо спостерігати і терпіти, поки найактивніших з нас калічать та вбивають? Відколи це стало нормою? Біда в тому, що всі ці питання стали риторичними. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. Одеські комунальники розпочали підготовчі роботи з реконструкції монумента «Крила перемоги», який знаходиться на площі 10 квітня. Про це заявив керівник комунального підприємства «Сервісний центр» Олександр Носовський. За його словами, об'єкт знаходиться в аварійному стані і потребує оновлення. У понеділок, 5 листопада, робочі огородили монумент парканом. Це зробили для того, щоб уберегти містян від можливого травмування фрагментами об'єкту. Саму реконструкцію комунальники планують розпочати після Нового року. Завершити хочуть до 10 квітня. До дня звільнення міста від окупантів у 1944 році. Там повністю буде зніматися стара плитка, тому що вона вже еле-еле тримається. Тому і прийнято рішення, і весь фасад буде по-новій укріплятися вже в новій плитці. В Одесі створюють два нових мурали. Цього разу на стінах загальноосвітньої школи номер 81 за адресою Фонтанська дорога, 26. Художнє оформлення фасаду будівлі відбувається у рамках реалізації проєкту «Громадський бюджет». На сьогоднішній день одеські художники з арт-студії «Піч» завершують виконання першого муралу, що з'єднав морську тематику Одеси і символ знання – книгу. Другий мурал, на якому будуть зображені спортсмени, знаходиться на іншій стіні школи. Його планують завершити за 4-5 днів. На фасаді загальноосвітньої школи номер 81 з'явився малюнок площею більше 100 квадратних метрів. Він має назву «Книга знань». Здесь некая книга знаний, да, которая стремится представитель школы, мальчик и девочка, то есть ученик и ученица, да. То есть мы это обыграли в некой такой одесской тематике, показали одесский маяк, вот некие такие символы Одессы, это наши чайки, вот, и страницы, которые превращаются в морские волны. Осталось нам буквально еще несколько штрихов, расставить немножко акцентов, и мы кроем лак. Художник Глеб Пушов, який працює над створенням муралу, розповів, що йому подобається малювати найбільше. Море. Море – класно рисувати. Хотілося б рисувати ще, щоб робити ще краще. Учні школи та їх батьки розповіли про свої враження від малюнку. Мені подобається, що тепер в моїй школі буде такий длинний рисунок. Дуже динамічно. Ну, впечатляє, дуже хороша робота. Я удивилась, ну, дуже красиво було. Замечательно вообще шедевр. Парень молодець. Ну, дуже интересно, дуже красиво. Все, цвет переходить плавно, нежно, все, ну, рішення зроблено вообще. Море, одеська тема, книги, це учоба. Ну, все здорово. На другому торці школи будуть зображені спортсмени, що демонструють ті види спорту, яким навчають у 81-й школі. Мурал планують завершити протягом 4-5 днів. По закінченню робіт обидва малюнки покриють матовим лаком для кращого збереження. Ксенія Процепова, Андрій Козюра, UA Одеса. У неділю в Палаці спорту відбувся турнір між дитячими хокейними клубами. Одеська команда «Морські вовки» змагалась з командою з Херсону «Дніпро». Наші кореспонденти поспілкувалися із гравцями та вболівальниками, які прийшли підтримати спортсменів. Настрой завжди бойовий. Граємо, поки що виграємо 1-0. Зараз йдемо на першому місці в чемпіонаті України. Арсеній займається хокеєм вже 2 роки. Хлопець не бере участь у турнірах. Він прийшов на матч болівати за морських вовків. Арсеній розповів нам, чому обрав цей спорт.
Он для меня лучший. Мне нравится им заниматься. Мне больше всего нравится лед и скорость кататься на коньках. Поддержать нашу команду «Морские волки», наших деток, которые здесь играют, борются, выпаривают победу. В дальнейшем, наверное, кто-то станет из них известными, так что каждая игра дает свою, как бы, свой опыт. Отпечаточек свой оставляет. Каждый турнир – это опыт. Он бесценен. Основна гра завершилась рахунком 1-1. Переможці визначали за результатом булітів – штрафних китків обох команд. Після додаткового періоду перемогу одержала команда «Морські вовки». Ірина Кидалюк, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram та Facebook. Нехай щастить!